Вітаю вас, друзі! Ну що, у нас, наче як почалося, дуже дивне перемир'я. Дивне тому, що Україна не оголошувала його, Російська Федерація також не оголошувала, зате оголосив президент Сполучених Штатів Америки Трамп. І через сильний холод, такий самий, як у нас, я особисто попросив Путіна не обстрілювати Київ та інші міста і містечка протягом тижня. Це неймовірно, це не просто холодно, це надзвичайно холодно. І я особисто попросив президента Путіна не стріляти по Києву та по різних містах протягом цілого тижня, і він погодився це зробити. І мушу вам сказати, це було дуже люб'язно. Багато людей казали, не витрачай цей дзвінок даремно, ти цього не отримаєш. І він це зробив, і ми дуже раді, що він це зробив. Розмови про можливе так зване енергетичне перемир'я, під час якого Україна буде утримуватися від ударів по російській нафтогазовій та іншій енергетичній інфраструктурі, а так звана Росія не буде атакувати українську енергетику, тривали останні декілька днів. Спершу про це писали іноземні медіа, мовляв, у Абу-Дабі йшло про це обговорення, але не було досягнуто домовленостей. Учора росіяни вранці почали писати, що начебто вони почали отримувати заборону на далекобійні удари по українській енергетиці. І от Трамп оголосив. Виглядає так, що Україна дізналася про оце так зване одностороннє перемир'я, чи як його можна взагалі називати, саме із заяви американського президента. В принципі, це сьогодні вже підтвердив і президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що прямого діалогу, прямих домовленостей щодо припинення ударів проти енергооб'єктів між нами і Росією не було. І якщо Росія не б'є по нашій енергетиці, генеруючій або будь-якій, ми не будемо бити по їхній енергетиці. Я думаю, це відповідь, на яку розраховував медіатор перемовин, а саме Сполучені Штати Америки. Важливо зазначити, що за заявою американського президента оце так зване енергетичне перемир'я триватиме 1 тиждень. І якщо дійсно росіяни утримаються від ударів по українській енергетиці протягом цього тижня, що іще далеко не факт, то українцям буде трохи легше перенести дуже сильні морози, які насуваються якраз протягом наступного тижня. Але ми з вами все одно не повинні на це розраховувати. Ми з вами повинні усвідомлювати, що мир настане тільки тоді, коли росіяни здохнуть у набагато більшій кількості. Тому я закликаю вас для реалізації цього прекрасного завдання закинути негайно на русоріз. Зараз наше військо потребує більшої кількості дронів, швидких поставок, якісних дронів, тому ваші 2 гривні надзвичайно потрібні. Реквізити, як завжди, я лишаю в описі до цього відео. Ну і, звісно, кожна хороша людина просто таки зобов'язана підписатися на мій канал, якщо досі цього не зробила. Підписуйтеся. І ще один важливий нюанс, який варто відзначити, це те, що росіяни мовчать і ніяк не коментують, ну принаймні на момент, коли я записую це відео, заяву американського президента. Можна багато розмірковувати про те, чи будуть вони дотримуватися цього перемир'я, чи ні, але станом на зараз повітряні атаки проти України усе одно тривають. За повідомленням повітряних сил, цієї ночі противник атакував Україну балістичною ракетою «Іскандер-М», а також застосував 111 ударних БПЛА. Вночі 30 січня ворожі ударні безпілотники атакували адмінбудівлю, що не експлуатувалася, у селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Ввечері та вночі ворог атакував безпілотниками Синельниківський район. Постраждав 59-річний чоловік. У Запоріжжі росіяни вночі завдали удару по об'єкту промислової інфраструктури. Внаслідок атаки виникла пожежа. Пізніше росіяни атакували іще у Запоріжжі житловий будинок. Російські окупаційні війська завдали ракетного удару по складській будівлі цивільного підприємства у передмісті Харкова. Виникла масштабна пожежа площею понад 5000 квадратних метрів. Я думаю, це і є відповідь на питання, а чи хочуть росіяни насправді миру? Але чому в такому разі Владимир Путін, за словами Трампа, погодився на однотижневе перемир'я? Відповідь проста – тому що він нічого не втрачає. Російській Федерації і так потрібен час для того, щоб накопичити нові ракети для ударів по українській енергетичній інфраструктурі. А я маю вам нагадати, що росіяни зараз використовують для подібних атак ракети, які йдуть буквально із конвеєра.
Вже у січні 2026 року росіяни для ударів по українських енергетичних об'єктах використовували ракети, які були виготовлені також у січні 2026 року. Але з іншої сторони, Владимир Путін може для Трампа таким чином зробити красивий жест, показати, як він налаштований на мир, що от він погодився на прохання Трампа на тиждень зупинити обстріли української енергетичної інфраструктури і цим Трампу підіграти. Для Владимира Путіна дуже важливо зараз добитися того, щоб Трамп не запроваджував нові санкції, щоб Трамп у жодному випадку не посилював допомогу для України. І тому він ігнорує те, що американці захоплюють російські танкери. І тому він ігнорує те, що американці викрали Ніколаса Мадуро із Венесуели. І тому він проковтне і інші дії американців як проти російського тіньового флоту, так і проти російських союзників, але усе одно буде робити вигляд, що він налаштований на конструктив для Трампа. Але чи від цього стануть відносини росіян та американців кращими? Я дуже сумніваюся. Дуже сумніваюся. Тому що, окрім Венесуели, у Трампа є іще деякі цікаві плани. Наприклад, щодо Куби. Сьогодні вночі стало відомо, що американський президент запровадив надзвичайний стан щодо Куби. І це дозволяє йому в обхід Конгресу запроваджувати вторинні санкції проти держав, які постачають нафту до Куби. Трамп не приховує, що він хоче розібратися із антиамериканським режимом, який сьогодні царює на Кубі. І для цього він хоче також перекрити поставки нафти на цей острів. А так звана Російська Федерація є, квазісоюзником Куби так точно. Росіяни постачають туди нафту. Тож тут американські та російські інтереси прямо будуть вступати у конфлікт. Є іще один регіон, де скоро американські і російські інтереси почнуть конфліктувати, і це Іран. Іран зараз перебуває під тиском Сполучених Штатів Америки. Трамп вимагає нової угоди із Іраном щодо заборони розробки ядерної зброї, а також щодо обмеження кількості балістичних ракет та інших видів озброєння, які Іран може мати. Іран не погоджується, і Трамп відправив у регіон авіаносну групу і, можливо, буде завдавати точкових ударів по Ірану, але це поки ще не точно. Іран є квазісоюзником так званої Росії. Чому квазі? Тому що насправді, якщо у Ірана будуть проблеми посилюватися, росіяни кинуть Іран і не будуть йому реально допомагати. Але усе одно американські атаки на Іран будуть суперечити російським інтересам. Тож, стратегічно, мені здається, як би навіть сам Трамп не хотів би, усе одно відносини між так званою Росією та Сполученими Штатами Америки не покращаться. А там вибори у Конгрес нові. Подивимося, як взагалі себе буде поводити американська адміністрація після того, як політична розстановка сил у Конгресі Сполучених Штатів Америки зміниться. Цікаве питання зараз, а чи будуть росіяни дотримуватися оцього одностороннього, так званого енергетичного перемир'я, про яке вони не оголошували, я маю підкреслити. Я думаю, що ні. Наведу приклад. Я, здається, вчора у випуску вже його озвучував. У нас між Україною та так званою Росією вже встановлювалося так зване енергетичне перемир'я одразу після того, як Трамп прийшов до Білого дому під час своєї другої каденції. І це так зване перемир'я протрималося до 15 червня 2025 року, тому що 15 червня 2025 року росіяни його порушили. Вони взагалі його порушували і до цього завдавали ударів по українських підстанціях, ми це постійно фіксували, але прямо серйозна велика російська атака була 15 червня. І тоді росіяни завдали ударів по Кременчуцькому нафтопереробному заводу. Україна до того моменту утримувалася від ударів по російській енергетичній інфраструктурі, і лише після
російської атаки по Кременчуцькому НПЗ, Україна відновила серію ударів по російських нафтопереробних заводах. Що буде далі? Я думаю, що далі, протягом цього тижня, росіяни звинуватять нас у тому, що ми не дотримуємося цього так званого енергетичного перемир'я. При цьому вони цей тиждень можуть витримати спокійно. Знову ж таки, їм потрібно накопичити ракети. Але вони будуть нас звинувачувати в тому, що ми не договороздатні. І будуть на нас скаржитися Дональду Трампу і казати, що дивіться, Путін хотів. Путін дійсно не хотів атакувати українську енергетику, він хотів миру, але кляті українці, вони миру не хочуть. І тому, скоріш за все, росіяни нас звинуватять і потім продовжать атаки по українській енергетичній інфраструктурі. Я можу помилятися, але мої думки зараз такі. Росіяни загалом не налаштовані на мир. І те, що зараз відбувається, це псевдопереговорний процес, під час якого росіяни просто намагаються задовольнити Трампа, щоб Америка не залучалася на бік України і не збільшувала допомогу. Росіяни і далі під час так званого переговорного процесу висувають абсолютно неприйнятні умови до України, зокрема щодо того, що Україна має вивести свої війська зі своїх територій, що є абсолютно зовсім неприйнятно, і росіяни це усвідомлюють. Та і російські еліти і шістки російських еліт теж виступають проти будь-яких переговорів, будь-якого перемир'я. От в тому числі таку заяву вчора зробив напівдохлий Рамзан Кадиров, який, до речі, раніше обіцяв, що Російська Федерація переможе Україну щонайменше до кінця 2023 року. Я вважаю, що війну треба довести до кінця. Переговори після всього настільки зроблено. Я проти переговорів. Не майте жодних сумнівів, дорогі друзі. Так само вважає і Владимир Путін, і значна частина його оточення, і усе ще дуже значна частина росіян. Росіяни не відмовляються від своїх максималістських цілей щодо російсько-української війни, тобто вони хочуть захопити, знищити українську державу і використати українську націю як мобілізаційний ресурс для подальшої війни проти інших країн Європи. І ми з вами повинні це чітко усвідомлювати і маємо вибудовувати, точніше перебудовувати нашу оборонну стратегію для того, щоб Україна могла і вистояти, і перемогти. Для цього потрібні дуже серйозні зміни всередині української армії, і вони вже починаються. Я вірю, що разом із міністром оборони Федоровим ми зможемо серйозно посилити українську оборону. Але і ваша допомога, дорогі друзі, також потрібна. Не зупиняйтеся і далі допомагайте нашому війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 110 нових FPV. Дякуємо спільноті Стерненка, компанії Дикі Шершні за ці чудові 10 цифрових дронів, які дозволяють нам оберігати тепло в українських домівках. Слава Україні! Ми, військовослужбовці 831-ї бригади тактичної авіації, дякуємо спільноті Стерненка за передані дрони та надану можливість знищувати ворога. Дякуємо. Вітаю, друзі! 25-та бригада на зв'язку. Отримали 20 FPV-дронів, будемо працювати і хочемо подякувати спільноті Стерненка за надану благодійну допомогу. Слава Україні! Героям слава, друзі! Зараз дуже важливо не розслаблятися, не дати себе заколисати розповідями про так зване перемир'я і чітко усвідомлювати, чого прагне наш ворог, та вибудовувати протидію, а ще підтримувати одне одного, об'єднуватися, допомагати одне одному і, звісно, допомагати силам безпеки та оборони України.